Фестиваль в умовах пандемії, окрім традиційних ласощів, дизайнерських витворів та цікавих зустрічей, цьогоріч на відвідувачів гешефту чекає скринінг температури та дезінфектори на кожному кроці. И мы не виделись уже полгода с последнего декабрьского гешефта. Вот, это, конечно, было для нас волнительно, но благодаря тому, что все меры у нас соблюдаются, нам, как видите, удалось наконец-то открыться. Триватиме вже традиційний одеський фестиваль 2 дні. Безліч крутих локацій для ваших селфі та фотографій в Інстаграм чи Фейсбук. Локації з місцевими дизайнерами, фудкорти. Ну а якщо раптом вам стане спекотно, ви можете пройтися під ось такою рамою. Тут розпилюється холодна вода. Ну просто кайф.